Повідь Четверта, коли Ян Казимир вернувся із борова, столиця зустріла його не лише із сумом та холодом, але ще й із зневагою. Він зганьбив націю, відступив перед повсталими рабами, бунтівниками підданими. Цей докір линув звідусіль сатирами, піснями, карикатурами, зневажливими вигуками. А найбільш завзято нещасного короля ганьбили ті, хто не воював ні під Збаражем, ні під Зборовом, хто, всупереч заклику взятися за зброю, лишався у своїх замках. З великим піднесенням вітаючи Вишневецького, населення Варшави, здавалось, намислило ще раз ганьбити короля, та особливо вражний національний гонор обрушився на Осолінського. На сеймі, що відкрився незадовго після укладення Зборівського миру, йому довелося зазнати всіх образ, яких можна завдати високому урядникові на цьому всемогутньому зібранні. Та жоден голос не запропонував розірвати ту угоду і ще раз спробувати щастя зі зброєю в руках. Угода була ратифікована без обговорення її статей, боялися, що в іншому разі беруть на себе частину відповідальності. Зате обговорювались та засуджувались різні факти політичного життя Осолінського, їх немилосердно таврували. Сейм звинуватив Осолінського у всьому, що той робив, і навіть у тому, що змушений був зробити. Відправив козакам королівський привілей. Казали, що це він. Підбурив їх до бунту, лише йому приписували всі воєнні невдачі і забували, що саме вони перешкодили йому зібрати наймане військо і лише в останню хвилину дали дозвіл скликати ополчення. І нарешті йому докоряли, що він вів переговори з бунтівником. Хоча, мабуть, завдяки стриманості цього бунтівника Річ Посполита могла далі існувати, а король був вільний. Оселінський недовго пережив ті несправедливі нападки, анафему проголошену всією нацією. Він помер сповнений відчаю, навіть не викликавши до себе співчуття, до останньої години переслідуваний сарказмом своїх ворогів. Простим було оселінського діло, розтерзав він республіки тіло. На його могилі повторювали цей бездарний вислів Вишневецького. Витримавши із взірцевин спокоєм кипкування та пародії, король поділяв почуття шляхтачів щодо зборівського договору, і якщо в скрутну хвилину трохи відчував вдячність до Хмельницького, то невдовзі про неї забув. Пригадував лише ту сміливість, з якою підлеглий диктував закон своєму повелителю. Вишневецькому, не менш як Яну Казимиру хотілося дістати нагоду взяти блискучий реванш. При королівському дворі та в Семі вголос говорили про те, що цей мир тимчасовий, укладений внаслідок нагальної необхідності, що його треба розірвати, як тільки Польща буде мати змогу покарати збунтованих підданих, а поки що думали, яким чином позбавити козаків їхнього могутнього спільника кримського хана. Зі свого боку, Хмельницький теж не пожинав сподіваних плодів зі своєї перемоги. Зазнавши радості тріумфального в'їзду до Києва, він був збентежений непевним становищем і смутком від того, що лишилися нездійсненними всі його політичні розрахунки. Він опорожнив свою власну скарбницю, оплачуючи татар, які все грабастили, і з великим зусиллям стримував їх від грабування краю, особливо полонення жінок під час їхнього походу через Україну. Татари це вважали беззаперечним привілеєм їхньої спілки. Незадовго Хмельницький переконався, що, пожалівши Польщу, він зробив її ненависть ще безжаліснішою. Його вивідники, а їх мав навіть у найближчому оточенні короля, сповіщали про нову війну, як тільки зарубцюються рани на тілі Речі Посполитої. Довкола себе він відчував загрозу власному авторитету. Відчував, що його престиж падає, сюди його звинувачували в тому, що він мало зробив для руської віри та руського люду. Пани незабаром повернуться, казали селяни, знову візьмуть свої маєтки, і під його захистом почнеться колишнє гноблення. Як тільки зайшло про реєстрацію запорізького війська, тобто визначення 40 тисяч козаків, що мали складати його, з усібіч посипалися гострі протести і скарги. Хоча він і не був надто скрупульозним виконавцем, умов зборівського договору щодо кількості воїнів, важко було зробити вибір із великої кількості бажаючих. Виписчики одразу ж заголосували, що вони билися за віру під зборовом і пилявцями, що вони такі ж самі козаки, як і всі інші. Ми вже бачили, що майже все населення узялося за зброю, українські землі яловили. Це все. Спричинило голод, який збільшував кількість невдоволених. Грецьке духовенство, перед тим прихильне Хмельницькому, тепер йому дорікало в лагідності і спілкуванні з мусульманами. Чому допускають у Литву уніатів? Чому гетьман не наполягає на виконанні зборівського договору, яким передбачено одне місце в сенаті для київського митрополита? А насправді прибуття цього достойника до Варшави викликало там переполох. Побачивши обурення католицького духовенства, а також частини сеймуючого панства, митрополит, людина сумирної вдачі, хутко вернувся у свою єпархію, не наважившись навіть займати місце на сеймі, сповненому рішучості вивести його зі своїх депутатів. За таке серйозне порушення зборівської угоди винним робили Хмельницького. На Україні гетьман частково конфіскував маєтки польських магнатів, зокрема Вишневецького, посилаючись на те, що ці коронні землі тепер належать новим реєстровим козакам, бо кожен козак повинен бути господарем. Бідніші шляхтичі, єдині, що наважилися з'явитися на території запорізького війська, дуже смиренно просили гетьмана повернути їм селян чи принаймні землі. А йому важко було не зважити на їхні прохання. Зате в українських провінціях, де не було реєстровців, заможні шляхтичі верталися із загонами озброєної челяді, підсиленої юрбами шляхтичів, знедолених останнім повстанням, там вони шаблею у руках домагалися своїх маєтків у селян. І на Волині якийсь князь корецький, очоливши загін із трьох тисяч вояків, бив, калічив, садив на палі селян, які відмовлялися вертатися в ярмо. Жорстокість до людей. Які тільки но відклали зброю, всюди викликала повстання. Знову з'явилися ватаги бунтівників, підтримані кількома запорізькими полковниками, котрі постачали їм зброю, амуніцію і навіть слали старшин своїх полків. У той час, як у Варшаві Хмельницького звинуватили в тому, що він підбурює до цих виступів на Україні. Ремствували проти нього, заявляючи воле, що він продався польській шляхті і зрадив національну справу. Полковник Нечай, подвиги якого ще дотепер оспівуються у думах України, і котрий в очах своїх сучасників уособлював шляхетні риси козацького ватажка, став повірником почуттів українського народу і виступив перед гетьманом із прикрими й зухвалими докорами. Ти кидаєш нас, мовив він. Ти кидаєш тих, кого мав би захищати? Чи ти осліп і не бачиш, що поляки насміхаються з тебе, даруючи свої ласки? Вони вже обезброїли тебе, позбавивши тебе найвірніших воїнів. Веди так далі. Хочеш, можеш ставати рабом, а ми пошукаємо собі іншого гетьмана, з яким захистимо нашу волю. Нечай був кумиром козаків, та Хмельницький, здавалося, не зворушився тими словами. Лишень намагався якнайскоріше себе виправдати. Він заявив, що реєстр запорізького війська, можна сказати, уже складений, але він дозволяє тим, хто ще не вписався, стати надреєстровим козаком. Проте, якщо він спокійно сприйняв докірне чая, то до інших незадоволених, що були менш популярними та менш небезпечними, поставився строгіше. Він наказав скарати на горло. Одного козака, котрий проголосив себе гетьманом і зібрав довкола себе кількох однодумців. Звісно, число сорок тисяч козаків, що мали складати запорізьке військо, було перебране і набагато. Як і польські гусари, кожен козак приводив із собою кількох воїнів. Усі його сини також користувалися такими ж правами і були воїнами, хоч не належали до реєстрових. І нарешті, крім регулярної армії, Хмельницький своєю владою сформував добірний корпус, так званий резерв, поставивши на його чолі свого сина Тимоша. Той резерв складався з 12 тисяч козаків. Вважається, що внаслідок проведеної реорганізації Запорізьке військо нараховувало 200 тисяч воїнів. Звичайно, Такої сили вистачало, щоб гетьман без вагань розглянув сприятливу можливість війни з Польщею. Однак, не втрачаючи розсудливості, використовуючи свою владу, він старався за всяку ціну війну відтягнути. Вдаючи, що буквально виконує всі умови зборівської годи, зрідка нагадуючи про якісь уже особливі кричущі порушення його статей, він повсюдно намагався підбурити нових ворогів уряду Речі Посполитої. Певний час він сподівався, що московити скористаються ослабленням Польщі, і повернуть собі землі, захоплені Сигізмундом і Владиславом, себто Смоленськ і Сіверщину. Але цар не виявляв войовничих намірів. Хмельницький пробував дійняти його самолюбство. Він передав йому томик поезії, видрукований у Польщі, в якому образили Михайла Федоровича, батька теперішнього царя. Олексій Михайлович. Якось уже докоряв Варшавському королівському двору за подібну дурничку. У тих посланнях, які він одержував, пропускали кілька з його, як би знаємо, численних титулів сатира, спрямована проти царя, ще більше його розсердила і ледь не спричинилася до війни. Та спочатку він відправив посольство, вимагаючи сатисфакції. Щодо порушення етикету, то польська канцелярія була схильна. Задовольнити висунені претензії, однак складніше було з віршем того поета, посли вимагали голову поета, та в країні, де відкрито друкували сатири на короля, навіть і гадки не було про те, щоб строго потрактувати поета, котрий дозволив собі кілька уїдливих жартів, спрямованих проти іноземного суверена врешті знайшли викрут, який задовольнив царя у присутності послів. Книжку спалили. Однак царський двір мав поважніші претензії до королівського двору. Поки польська канцелярія заспокоювала марнославність царя, королівський двір намагався створити доволі клопотів у його краї, щоб цар і не думав оголошувати війну Польщі. Для цього він вів таємні переговори з кримським ханом, підбурюючи його до вторгнення на московську територію. І в цьому обіцяв допомогу козаків. Побачивши нагоду дістати велику здобич, іслам Гірей із захватом прийняв цю пропозицію. А Хмельницького офіційно про це повідомив і Ян Казимир, і Кримський хан обидва вимагали допомоги запорізького війська один як монарх, другий як союзник. Пастка була груба, а Хмельницький був надто обережний, щоб до неї потрапити. До того ж, війна з московитами в очах козаків виглядала б злочином, майже святотатством. Лише з необхідності вони пристали на союз із татарами, але ніколи б не погодилися для блага мусульман спрямувати зброю проти християнського народу і православного обряду. Таку думку поділяв весь руський люд, і навіть найзавзятіші вояки спосеред запорожців не були винятком. Грабувати та нищити ляхів, здавалось, гідним похвали, бо це були погані, тобто католики. Але московити були їхніми братами, і монарх, що правив у Москві білий цар, як вони його називали, був поборником православної віри. Очевидно, ще раніше Хмельницький зважував переваги та небезпеку спілки з Московією. Він боявся і мав на це причини знайти в цареві не покровителя, а володаря. Більш вимогливого та більш непоступливого, аніж польський король. Гетьман відав, що, дізнаючись про перемоги козаків, Олексій Михайлович виявляв більше занепокоєння, аніж радості, бо навіть якщо козаки імстили за православну віру, то показували московитам поганий приклад того, як повсталі піддані, можуть здобувати собі волю зі зброєю у руках. Враховуючи все це. Гетьмана більше задовольняв хаос Польщі аніж порядок Москви. Не шукаючи відверто підтримки царя, Хмельницький за будь-якої нагоди виявляв особливу шанобливість до нього, аби залишити собі царя на крайній випадок, коли до цього примусять обставини. Тепер він спішно сповістив царя про те, що планували поляки і татари. На вимогу Яна Казимира та Іслам Гірея. Хмельницький вибачився, пропонуючи відстрочки, які робили неможливим похід, а за той час шукав собі іншого покровителя з гучним іменем і менш вимогливого, аби стати його васалом. Ми вже бачили, що якогось іншого він не хотів. Неподалік він бачив господарів Молдавії та Волощини, трансильвайського князя, що були підлеглими од порти або ж під її захистом. Вони користувалися справжньою владою, такою ж великою, яку він мріяв осягнути під скіпетром польського короля. Якщо б визнав монархом султана, міг здобути для народу свободу віри, а для себе сильну владу. Водночас Хмельницький міг собі сказати, що войовничий характер його козаків забезпечить їх ватажкові значну перевагу над дрібними князями данниками порти і колись, певно. Він зможе згуртувати під одне знамено всі їхні народи православного обряду. А поки що в опіці порти знаходив особливу користь вона звільняла б його від напосідань татар, хоча спілки з ними він не поривав. Тепер той союз, що виглядав з боку Ісламгірея певною ласкою, ставав обов'язком затвердженим диваном. Гадаю, що саме з цими планами слід пов'язувати його задом. Одружити сина Тимоша з донькою молдавського господаря Лупула. Деякі історики побачили в цьому лише дитинне прагнення з боку Хмельницького зблизитися із знатним родом, інші ж пояснювали це романтичною закоханістю юного козака в доньку господаря. На мою думку, тиміш, не бачивши молдавської відданиці, котра справді славилася своєю вродою, став у даному випадку. Лише знаряддям політики свого батька. Хмельницький відправив до Константинополя одного із своїх кращих соратників, полковника Дже Джалика. Ми не знаємо, про які саме зобов'язання той мав вести бесіду, однак не викликає сумніву, що він був схильний визнати підданство султана. Божевільний Ібрагім щойно позбувся трону. Його наступник Мохамед IV ще був дитиною. І турецькою імперією правила Валіде та Мохамед Кеприлі, котрий уже брався керувати диваном. Занепокоєна заколотами та чистолюбними прагненнями, що вирували навколо юного султана Туреччина, неспроможна була надати дієву допомогу Хмельницькому, та він її не потребував. Хотів лише повної свободи дії. Його прохання було радо прийняте, і Великий Візир. Одразу ж відправив до нього чауша з листом, котрим запевняв в отоманському захисті. Лист був адресований князеві русинів. Прибуття турецького державця стривожило польських комісарів, що проживали недалеко від гетьмана, зокрема кисіля. Якщо вірити українським літописам, то він ледь зі страху не вмер. Кисіль спішно відправив до Хмельницького свого брата Григорія. Гетьман був на підпитку. Було після полудня. Побачивши Григорія Кисіля, вгадав причину його появи і з відвертістю захмелілого мовив Привітай мене! Я дістав Покровительство Туреччини. Як? вигукнув Григорій Кисіль. Ваша високість відрікається від короля та речі Посполитої православної віри? Ви тішите себе надію, що турок поважатиме вашу волю та вашу релігію. Іменем Бога прошу, не укладайте ніяких договорів, перш ніж порадитися з королем та скажете йому, що пропонує Порта. Ба. знову мовив Хмельницький. Що ж я мав діяти? Ляхи зареклися звести мене з у Ваші інтриги і підступність змусили мене шукати захисту в турків. А далі, запалившись, сердито мовив. Я поб'ю вас, винищу на Україні, у Польщі, в Римі. А вашого папу продам туркові. Шлюб між Тимошем та донькою молдавського господаря дістав схвалення дивану. Однак, погодившись на нього в той час, коли Польща була доведена до скрути, Лупул дуже скоро змінив свою думку. Почувши про вроду доньки господаря домни Розанди, кузен Яреми Вишневецького, князь Дмитро потайки подався в яси. Пересвідчився, що слава про її вроду не перебільшена, і відразу ж попросив її руки. Старша донька Лупола вже віддалася за князя Радзивіла, і господар, певний у тому, що породичання з двома найзнатнішими польськими домами забезпечить йому опіку речі Посполитої, став гадати, як би то спекатися Тимоша. Хмельницький написав йому дуже короткого листа, попередивши. Що незадовго прийде за молодою із ста тисячами сватів. Бачачи, що Лупул хоче використати заворушення Отоманській імперії, аби вивільнитись від залежності від неї, диван задоволено дивився, як гетьман християнин береться поставити його на місце, а Хмельницький це використав і подав справу, що служила його власним інтересам як послугу зроблену порті. Справді, тиміш. Із кількома козацькими полками і татарським загоном під орудою брата Іслам Гірея Нуредина захопив Молдавію, спустошивши силу селенну місті сіл, спалив їхню столицю і незабаром змусив Лупула благати пощади. Але одруження було відкладене на кілька місяців з невідомих для мене причин. Майже на очах коронного війська, очолюваного Потоцьким, свати. Так себе називали ті 30 тисяч козаків чи татар, які товаришували молодому Хмельницькому в поході, перейшли кордон із великими трофеями і тисячами бранців. Потоцький мав надто малі сили, щоб їх зупинити, і, незважаючи на настирливі прохання Лупула, він залишався лише стороннім свідком спустошення держави союзника Речі Посполитої. Можливо, що минаючи польське військо так близько, ти кидав йому виклик. Виконував вказівку свого батька, котрий вважав, що війна неминуча, хотів скористатися з нагоди і розпочати її перш ніж суперник збереться із силами. Подібну тактику бачимо під час аудієнції, випрошеної у коронного гетьмана, коли козацький полковник, посланець Хмельницького, здавалося, мав лише єдину мету вивести з рівноваги польського гетьмана добре обдуманою зухвалістю. Введений до Потоцького, полковник Кравченко зразу почав. Ти ще не наситився нашою кров'ю, пане гетьмане, чому порушуєш зборівський договір? Потоцький хотів нагадати йому про норми вічливості, але козак незворушно вів далі. Гетьман запитує, чому на кордоні отаборилося коронне військо, адже там нема ворога, і нам належиться той кордон охороняти. Розпочата аудієнція таким тоном могла завершитися якимось насильством, однак Потоцький стримав себе. Після взаємних докорів. Вони попрощалися, настроєні тепер аж надто вороже один до одного. Мабуть, Хмельницькому дуже залежало на тому, щоб не починати воєнних дій, бо, ведучи переговори з турками і татарами з ракусі, обговорюючи із своїми союзниками план спільного вторгнення у Польщу, він і далі видавав універсали, спрямовані проти повсталого селянського люду, і загрожував порушникам зборівської угоди. Та це не шкодило поширенню повстання на українські провінції. Шляхтичі, власники маєтків квапилися покинути Україну. Навіть Кисіль, не почуваючи себе більше в безпеці, швидко подався у свій замок на Волині. Помирившись із гетьманом, нечай відверто вирубував подільських селян, озброював їх та готувався невдовзі перейти кордон. Такою була ситуація, коли король скликав надзвичайний Сейм щоб просити необхідних засобів для захисту країни. Козаки прислали до нього своїх депутатів, ті постали покірними та сумирними, поштиво згадали благодіяння короля, запевнили у своїй відданості речі Посполитій, а потім, опустивши очі, прибравши найбільш смиренного вигляду від імені запорізького війська. Подали сейму чотири статті, прохаючи ласкаво їх санкціонувати. Насамперед, вони просили, щоб у трьох воєводствах Київському, Братславському та Чернігівському жоден шляхтич, землевласник, не мав права тримати підданих. Якщо ж шляхтич бажатиме там проживати, матиме загальні права мешканців того краю і юридично підлягатиме гетьманові. У другій статті. Заборонялося сповідування уніацьких обрядів не лише на Україні, а й у Польщі та Литві, і настійно вимагалося для православного духовенства тих самих прав, що їх мають католицькі ксьонзи. У третій статті зумовлювалося, що зборівська угода разом із щойно прочитаними додатковими умовами буде підписана головними достойниками Речі Посполитої, а саме, примасом. Львівським архієпископом, єпископом Краківським та гетьманами польської корони і Литви. Нарешті в останній статті запорізьке військо вимагало прислати заложників для забезпечення справедливого дотримання попередніх зобов'язань. Такими заложниками визначали Ярему Вишневецького, Калиновського та Любомирського. Казали, що ті особи житимуть у своїх помістях на Україні без права. Тримати військо, в нинішній Європі нікого не подивуєш Богу дякувати прохання про те, щоб мешканці одного й того ж краю були рівними перед законом. Та можна собі уявити те враження, яке справила подібна пропозиція 1650 року на зібранні польської шляхти в Сенаті. На засіданні нунцію пролунав одностайний крик. Заложники. Вони вимагають заложників, хоч мають слово короля. Доволі уступок, доволі слабості. Не треба робити так, як ті пастухи з байки, котрі для примирення з вовками віддали їм насамперед псів. Усі фракції об'єдналися, припинилися політичні чвари, і було одноголосно проголошено війну. Разом із субсидіями Сейм надав королю право скликати народне ополчення і набирати наймане військо з тих загонів, що брали участь у 30-річній війні. Крім того, вирішили звернутися по допомогу і до Західної Європи, оскільки ця війна стосувалася усіх католиків. Одне посольство відправили до папи, інше до німецького імператора Фердинанда III, в одного і в другого просили жовнірів та грошей. Однак через те, що для воєнних приготувань потрібен був час, козацьку депутацію відправили з почистями. Ще декілька років тому вони, безперечно, не виїхали б живими з Варшави. Козаки везли із собою таку відповідь на статті, надіслані Хмельницьким якщо козаки невдоволені зборівським договором, король і Річ Посполита жалкують, що не можуть вдовольнити їхніх пропозицій. Що ж до останньої, то для його світлості було б принизливим на неї пристати. В тому випадку, якщо козаки продовжуватимуть підбурювати селян до бунту і відмовлятимуться виконувати умови зборівської угоди, Річ Посполита змушена буде силою їх до цього зобов'язати. Одночасно Хмельницький скликав козацьку раду, виклавши їй підступні плани Польщі. Він сказав, що війна неминуча, і тепер треба зробити вибір, не гаючись нападати на ворога чи збирати свої сили, чекаючи його наступу. Зазвичай гетьман обмежився тим, що показав переваги та недоліки і одного, і другого, сам не робив жодного висновку. Розпочинаючи воєнні дії посеред зими, можна було захопити зненацька поляків, перш ніж вони підготуються. Однак тоді не матимуть допомоги з боку татар, бо їхня чисельна кінота може виступити в похід лише навесні, коли в степах доволі паші. Більшість присутніх висловилися за оборонну війну. Хоча і в Польщі, і на Україні чувся подих війни, 1650 рік закінчився беззбройної сутички двох народів, зайнятих воєнними приготуваннями з одного і з другого боку. Позирали з тривожною готовністю, що часто передує смертельному двобою. На початку лютого 1651 року польське військо на чолі з коронним гетьмаром Потоцьким та польним гетьмаром Калиновським стало з обозом перед Кам'янцем і баром. У той час кордоном між землями Речі Посполитої і козацькою територією була, здається, верхня течія ріки Буг, що пливе з півночі на південь, перетинаючи Поділля. Але ту лінію часто порушували. На Поділля проник нечай, щоб там організувати повстання. Посеред святкування масниці, у темну ніч, скориставшись із необачності козаків, Калиновський зненацька напав на воїнів Нечая, котрі гучно бенкетували, а їхній полковник весел вечеряв. Нечай захищався, як лев, та загинув. Усе його військо було винищене. Окрилений успіхом Калиновський швидко рушив на Ямпіль, пограбував його і захопив велику здобич. Річ у тім, що в це місто з'їхалося багато крамарів, які вчули поголос про те, начебто там відбудеться весілля Тимоша і красуні Розанди. Повернувшись з Ямполя на північ, Калиновський подався на Вінницю. Він не сумнівався в успіху і сповістив, що очистить землі між Дніпром і Бугом а потім проникне в серце України. Але у Вінниці його чекав полковник Богун. Бувалий воїн, якого не так легко було заскочити зненацька. Виснаживши військо Калиновського безперервними вилисками, він частину його знищив, а потім, діставши підмогу, гнав їх аж до бара, відбивши при цьому певну кількість гармат та спорядження. Військовий похід, здійснений без відома гетьманів, змінився кілька тижневим за тищем. Лише всередині квітня над Любліном замайорів королівський стяг. Туди прибули король із королевою та королівський почет. Король прийняв папського нунція, який привіз від папи не субсидію, а благословення святого вітця, освячену шпагу для короля, золоту троянду для королеви, і крім того. Повне відпущення гріхів для усіх, хто воюватиме за католицьку віру. Прибуття нунція додало ще більшого завзяття полякам. До Любліна з'їжджалися шляхтичі, спроможні носити зброю. Проповіді та урочисті процесії підтримували бойовий дух жовнірів, які вважали себе непереможними під захистом Святого Отця. Хмельницький зі свого боку теж не гаяв часу. І підтримував войовничий запал війська. Православна та католицька церкви збройно готувалися вирішити суперечку. Корінфський митрополит від імені Константинопольського патріарха урочисто вручив гетьманові шаблю, освячену на гробі Ісусові в Єрусалимі. Чинці з гори Афон проповідували серед воїнів, обіцяючим різні чуда, але українське військо було не таке чисельне, як у попередній війні. Серед селян Хмельницький дещо втратив свій авторитет. Йому дорікали за те, що він надто ретельно виконує статті Зборівського договору, делікатно поводиться з Польщею, особливо цей глибоко релігійний народ обурився на гетьмана через спілку з татарами і визнання підданства туркам. Навіть серед самих козаків було багато таких, що гидували боротися проти короля під стягом невірних. Однак татари не з'явилися. І Хмельницький мав тепер приблизно 80 тисяч воїнів. З початком травня король вирушив із Любліна і переніс свій табір до сокалі над стирем, визначивши його місцем загального збору ополчення. Сюди ж наказав Потоцькому провадити коронне військо, що стояло табором під Кам'янцем. Виконуючи цей наказ, Потоцький мусив здійснити великий маневр, оголивши одне крило ворогові. Хмельницький зобов'язав джеджалика на певний час затримати поляків маневром перед кам'янцем, а сам, випередивши коронне військо, мав перепинити йому шлях на сокаль. Потоцькому розкрив той план молдавський господар підневільний і дуже невірний союзник козаків. Коронний гетьман прискорив марш. Замість того, щоб його переслідувати, джеджалик захопився обстрілом кам'янця. Соратники Хмельницького воювали окремими загонами, а Потоцький зумів випередити гетьмана та з'єднатися з військом Яна Казимира. Ще три тижні минуло в бездіяльності. Король збирав військо в Сокалі, а Хмельницький очікував татар у збаражі. Велике польське військо відчувало нестачу харчів, козаків непокоїла епідемія. Було очевидним, що кримський хан не дуже поспішав рушати в похід. Марно Хмельницький наполягав, щоб той скоріше лучився з ним, обіцяючи швидку перемогу над незначним військом. Іслам гірей вдовольнявся легковажними відмовками. Присилуваний, однак, турецькими посланниками, врешті вирушив у похід, відправивши поперед себе, посла з листом до Яна Казимира. Йшлося немов би про обмін якогось поважного в'язня, але цей крок Хмельницькому видався підозрілим, і тепер він почав сумніватися у відданості свого колишнього спільника. Нестача харчів та корму змусили короля зняти табір і перенести його під Берестечко. Під час цього маршу Хмельницький ледве не заскочив зненацька королівське військо, яке нерозсудливо розділилося. Однак пильність Вишневецького зірвала його задум. Окремі корпуси з'єдналися, і вже все польське військо, чисельністю кажуть, 300 тисяч жовнірів, стало табором під Берестечком на широкій рівнині, що зрошувалася рікою Стир та її кількома притоками. Тільки наполяки поляки розкинули табір, як 18 червня, за старим стилем, надвечір. Вони побачили посеред рівнини невелику кількість кіннотників, що мчали уперед, здіймаючи дикий крик. Це був передній загін татарського війська, що напередодні приєднався до козаків. Серед коронного війська відразу ж запанувала паніка, кинулися до зброї, вишикувалися у бойові порядки, та все скінчилося перестрілкою чи радше кількома поєдинками приречених гарцівників з обидвох таборів. Кажуть, що татари передбачили несприятливий хід їхнього походу, коли перший убитий татарин упав навзнак обличчям до свого війська. Якщо б він упав обличчям до ворога, то було б віщування перемоги. В ті часи такий самий забобон існував і в козаків, і навіть у поляків. Назавтра, як зійшло сонце, рівнину заповнило військом. Одягнені в чорні каптани козаки виглядали суцільною темною масою, яку польські історики порівнюють із грозовою хмарою. Вони вишикувалися за п'ять верств від королівського табору бойовими лавами, але їхні полонені твердили, що того дня козаки не розпочинатимуть битви, бо на це не дозволяють їм ворожки. Та все-таки досить значний корпус татарів і козаків готувався напасти на ліве крило поляків. Виглядало, що атакуватимуть сторожові загони ополчення, не призвичайні ще до їхніх страхітливих криків та їхнього способу ведення бою. Король неодноразово наказував зміцнити фланг, що був під загрозою, однак до поважних сутичок не дійшло. Кримський хан позирав на польське військо підзорну трубу. Далеко на горбі виднівся його намет із довгим білим прапором. Маневр та чисельність королівського війська. Викликали в нього поганий настрій, і він нелюб'язно зустрів Хмельницького, котрий прийшов обговорити завтрашній бій. Ти переконував мене, почав хан, що у поляків лише тридцять тисяч погано озброєних жовнірів, а я бачу велике дисципліноване військо. Хмельницький відповів йому, що це військо складене з ополченських сторожових загонів і погано озброєних, які після кількох днів виснажливого і злиденного табірного життя покинуть поле бою. Досі зламати опір кварцяного війська, додав він, і ополчення зразу ж кинеться навтіки. Якщо ж завтра ти не покінчиш з поляками, сказав хан, я відправлю тебе до їхнього короля з мотузкою на шиї. Обидва полководці розійшлися однаково знервовані. Хмельницький підозрював, що іслам Гірей веде потайні переговори з королем. Однак присутність турецьких комісарів, надісланих султаном і рішучість козаків, вселювали йому впевненість. Уночі він здійснив несподіваний напад на польський табір, сподіваючись, що в разі успіху татари змінять свою поведінку. У суворій мовчанці великий козацький загін переправився через ріку Стир і проник непомічений аж до укріплень перед королівським табором, що їх охороняла німецька піхота. Томившись тяжкою дниною при зброї, солдати міцно поснули. Заскочені зненацька, усі були вирізані. Однак крик якогось конаючого розбудив одного гармаша, і той пальнув із гармати. Королівське військо відразу ж схопилося на ноги, козаки відступили без втрат. З тієї хвилини в обидвох таборах більше ніхто не спав, і кожен у глибокій темряві. Зайняв свою бойову позицію. Військо Яна Казимира розгорнулося перед Берестечком. Правим крилом, яким керував Потоцький, воно сягало лісу, а лівим під орудою Калиновського простягалося аж до стиру. Король стояв у центрі разом із німецькими піхотинцями. Їх підтримувала артилерія та гусарія. Марно, канцлер Лещинський. Умовляв короля залишитися з резервними частинами, пояснюючи тим, що кримський хан не вступить у бій. Моє життя нічого не вартує порівняно з порятунком вітчизни, відповів Ян Казимир. Я хочу показатися своїм підлеглим, щоб їх підбадьорити, а ворога настрашити. Знайте, що кулі завжди цілять того, хто приречений небом. Сумирний та легковажний умирний час. Ян Казимир на полі битви ставав зовсім іншим. Там він був справжнім королем, лише там знаходив відданих і вірних собі підлеглих. Ворог також шикував бойові лави. Татари стояли ліворуч, біля підніжжя високої гірської гряди, де отоборився іслам гірей. Козацька кінота розташувалася справа навпроти корпусу Калиновського. Позв'язувані між собою вози. Захищали в центрі великим квадратом козацьку піхоту, яка в такій мобільній твердині на той час вважалася непереможною. Ця твердиня, яку вони називали табором, була більш пристосована для захисту, аніж для наступу. Однак командир тієї піхоти, на Гурський, не викликав особливого довір'я у козаків кажуть, що на рівнині під Берестечком лаштувалося змагання з силами. 500 тисяч воїнів. Залежно від своєї національності, історики по різному оцінюють сили двох ворогуючих армій. Руські історики приписують Хмельницькому 60 тисяч козаків і 100 тисяч татар, у той час як поляки зважують самі лише сили козаків до 350 тисяч воїнів. Враховуючи вельми безсторонню думку добродія Костомарова, я схильний вважати. Що перевага була на боці поляків. Розвиднілося, але рівнина була вкутана густим туманом, чулися невиразні крики, шарудіння великої маси людей. Однак за кілька кроків нічого не видно. Поляки співали релігійні псалми, перед жовнірами носили чудотворне зображення Богородиці Холмської, намальоване, як стверджували, євангелістом лукою. У військо супротивника між лавами воїнів їздив із хорувами та святими реліквіями митрополит Корінфський Йосафат. У двох ворожих таборах релігійний фанатизм ще більше посилював національну ворожнечу. Несподівано, близько дев'ятої години ранку, туман розсіявся. Як свідчить очевидець, туман піднявся, наче театральна завіса. А обидва війська з потаємною тривогою помітили, що вони набагато ближче одне до одного, ніж це їм здавалося. Поляки сподівалися, що ворог піде в наступ, однак противник стояв на місці. Одні остерігалися якоїсь хитрості з боку Хмельницького, який певно повернув королівське військо в бік туману, інші ж казали, що хан із своїми мурзами. Зайнятий чаклунством і викликає пекельні сили, ця дивна гадка викликала поляків більше страху, аніж величезне військо готове рушити на них. Король це зауважив і відправив до хана парламентарів із викликом на бій. Так принаймні стверджують польські історики. На виднокрузі вже купчилися важкі хмари, провісники великої грози, яка, можливо, роз'єднає ті війська. Нарешті, близько другої години пополудні, на лівому фланзі польського війська сурми заграли наступ. Жовніри відразу ж затягли гім Діві Марії, з яким вони, звичайно, йшли в бій. Першим у середину козацького війська кинувся з двома полками відважний Вишневецький. Незабаром його корогва вже майоріла в самі гущі польських ескадронів. У селі Викрило рушило за ним і розпочався. Суцільний бій, розгорнувши свої величезні кінноту, татари, спробували зім'яти праве крило королівського війська. На якусь хвилину їхні гортанні вигуки, швидкий маневр шокували ополченські загони. Але гетьман Потоцький подбав про те, що поставити їм на флангах полки бувалих воїнів, які трималися міцно і навіть зуміли просунутися вперед. У центрі в прикрій бездіяльності перебувала козацька піхота під орудою гурського, якого українські історики звинувачують у зраді. Ще важко було судити про перемогу тієї чи іншої сторони, коли ж побачили, що несподівано впало біле знамено, яке майоріло над наметом кримського хана. Татари відразу ж вернулися до пагорбів, з яких було спустилися, швидко заврушилися коні та вози. Більшість поляків подумала, що за звичкою татари гуртують сили, щоб ударити з іншого боку, але Хмельницький одразу ж зрозумів, що це зрада. Передавши командування джеджалику в супроводі генерального писаря Виговського та кількох ординарців, Хмельницький щодуху помчав за ханом, сподіваючись завернути його на поле битви. Надто пізно. Побачивши гетьмана, хан осипав його докорами. І, затримавши біля себе, продовжував утечу разом із ним. Козаки, які супроводжували Хмельницького, зазнали такої ж долі, і незабаром два полководці союзницьких військ водночас зникли з поля зору. Замість переслідувати татар, Потоцький кинув свій резерв для підмоги Вишневецькому. Поява цих свіжих сил завершила розгром козацької піхоти, що кинулася в розтіч. Одна частина зайняла оборону в таборі, інша ж погналася за татарами. Стягнувши полки під захист табору, джеджалик став поволі відступати і під покровом ночі зупинився на березі ріки, де й зайняв оборону. В той час ударила страшна гроза, яка зробила з рівнини широчезну драговину. Коні не могли ступити жодного кроку. Вогнепальна зброя виявилася непотрібною, у воїнів слов'ян існує повір'я, що після великої битви Господь відкриває небесні водоспади, щоб вмити осквернену людьми землю. Виснажені втомою поляки впали навколішки і заспівали Тебе, Боже. А потім, хоча й ішов дощ, кожен заснув там, де вів бій, незважаючи на поважну контузію голови, король. Весь час підбадьорював своїх жовнірів і заснув разом із ними на землі просякнутій водою та кров'ю. Битва, однак, була менш жорстока, ніж цього можна було сподіватися, враховуючи кількість війська та бойовничість супротивників. Кажуть, що обидві сторони втратили лише шість тисяч убитими, але наслідки її були вельми поважні. Козаки опинилися без союзників. Вони втратили свого гетьмана, а рештки їхніх полків були притиснені до ріки і мали єдиний захист вози. Незважаючи на втому тому війська, Джиджалекс мусив його цілу ніч зміцнювати оборону. Коли розвіднілося, його табір, що попервах був лише обширним прямокутником поставлених у кілька рядів возів, тепер з трьох сторін захищався глибоким ровом і земляним валом. Четверта сторона, неприступна для ворога, захищалася рікою та болотом, що вважалося непрохідним для піших та кінних воїнів. Поляки з подивом дивилися на ці укріплення. Лише чернь так може працювати, казали вони. Перепочивши кілька годин, польські воєначальники зібралися у короля. Запальний Вишневецький вимагав штурму і просив честі ступати в перших лавах. Король хотів, щоб із переможними провели переговори. Більшістю військова рада рішила, що наступ обійдеться надто великими жертвами, і краще винищити козаків гарматним вогнем. Та їм бракувало великокаліберних гармат, і довелося чекати ще кілька днів, поки їх підвезли. За той час польське військо підійшло ближче і навіть спородило кілька батарей. Серед козаків поки що не відчувалося пригнічення. Однак, прочекавши Хмельницького цілу ніч та частину дня, козаки стали перешіптуватися, говорити, що він зрадив їх, змовившись з Іслам Гіреєм. стали вимагати нового гетьмана. Даремно полковники та старшини опиралися такому рішенню. Серед великого гамору зібралася рада, і гетьманом був обраний Джеджалек. Він відмовлявся, а йому. Неодноразово погрожували стратою, якщо не очолить війська. Перше, що він зробив, то попрохав перемир'я для ведення переговорів. Через кілька годин, підбурений, певно, своїми воїнами, здійснив сміливу вилазку, зім'яв передні сторожові пости поляків і захопив доволі багато полонених. Того ж вечора Богун зробив ще одну, таку ж успішну вилазку. В козацькому таборі. Було багато худоби, горілки, в достатку пороху, свинцю. Воїни розпалилися, билися завзято, знищували полонених і, здавалося, забули, в якому становищі опинилися. 6 липня надійшла польська артилерія і взялася засипати ядрами табір противника. До вилазок вдаватися стало важче. Хоча й козаки потужно відповідали на гарматні постріли поляків, за укріпленнями вони почувалися погано, звикли воювати в чистому полі, а тут засумнівалися в своїх силах. Розпочалося масове дезертирство. Майже всі шляхтичі, що вступили у військо козаків, аби зберегти свої маєтки, здалися на ласку короля і були доброзичливо ним прийняті. Багато реєстрових козаків наслідувало той приклад і попросило пощади. Та Вишневецький був невблаганний і вбивав як полонених, так і перебіжчиків. Певного дня перед входом до його намету з'явився один із найжорстокіших повстанців на імення Лисенко. Я за уніацьку церкву, сказав він, і шаную польський хрест. Вишневецький подав знак своїм катам і вийшов з намету, кинувши презирливий погляд на дезертира, а той незадовго сконав між двома. Обцвяхованими дошками. Знову загреміли гармати. Козаки скинули джеджалика, замість нього поставили богуна, уповноваживши його провадити мирні переговори на основі зборівської угоди. Але як тільки його посли запропонували ці умови по тонському, розгніваний гетьман прогнав їх із табору і наказав посилити вогонь. Тоді розлючені козаки вбили частину полонених, а інших закатували на очах польського війська. Як ще ніколи у козацькому таборі панував розбрат. Реєстрові козаки присягалися, що ніколи не покинуть своїх ватажків. Селяни твердили, що всі ватажки-зрадники вони змовляються з татарами, і їх треба віддати в руки короля. Духовенство намагалося стримати занепалий духом натовп, обіцяючи скоре повернення Хмельницького, та ніхто не хотів у це вірити. Облога тривала вже тиждень, коли дезертири попередили поляків про те, що Богун задумує відвести військо через болото. Хоча цей задум здавався майже неймовірним, усе таки послали військовий корпус під орудою Лянц-Коронського, щоб стати цьому на перешкоді. Здається, цим загоном спочатку мав керувати Вишневецький, але згодом заздрісні генерали відсторонили його, боячись, що він здобуде славу людини, яка довела війну до завершення. Справді, Богун мав свій план і готував його для здійснення. Він потайки зібрав полковників, старшин та кількох бувалих запорожців, і сказав, що за всяку ціну треба здійснити прорив. Богун! Наказав спорудити три переправи через ріку, мовляв, треба на болоті випасти коней. Він роздобув собі провідників і тішив себе надією, що під покровом ночі вони подолають водну перепону і драговинні місця. Найважливіше було під час відступу дотримуватися найбільшого порядку. Козаки у глибокій тиші вилаштувалися у три колони з двома гарматами попереду кожної і, перейшовши переправу, Ступили на болото. Зустрічаючи трясовину, закидали її возами, наметами, мішками, хутром, усім, що тепер вважали непотрібним. Незважаючи на наказ богуна просуватися повільно й обережно, уже незадовго у трьох колонах почалася метушня. Багато козаків утопилося у болоті, намагаючись якнайскоріше вирватися наперед, але перед світанком. Основна частина війська вже досягнула твердого ґрунту. Богун чекав на бій, був готовий прорватися крізь лави поляків, що перетнули йому відступ. Проте Лянц Коронський, пам'ятаючи, з якими відважними людьми має справу, злякався і вирішив, що розсудливіше буде не ставати їм на дорозі. На світанку поляки та українські селяни водночас дізналися про відхід козаків. Частина селян стрімголов кинулася на болото, хоча Богун особисто вернувся, щоб їх перепровадити через нього. Від страху та відчаю вони наосліп кидалися у найбільш небезпечні місця. У той самий час на покинення укріплення кинулося коронне військо і погнало втікачів до ріки. То тут, то там поляки знаходили покалічені трупи своїх співвітчизників. Кілька бідолах, що зміли вирватися з рук та чи, може, були залишені для нових катувань, простягали до них руки, вимагаючи помсти. Це видовище переповнило жовнірів люттю. Вони безжалісно убивали всіх, кого лишень зустрічали, не шкодуючи ні поранених, ні жінок, яких було багато в таборі. Ріка та болото поглинали тих, хто уникав шаблю переможців, дехто з тих селян. Зумів дорого продати своє життя. Протягом кількох годин мужньо по геройськи бився загін із трьохсот чоловіків, що опинилися на невеликому пагорбі. Вже стомилися поляки від тієї безперервної рубанини, і Потоцький пообіцяв дарувати життя тим відчайдухам, якщо складуть зброю. Не хочемо пощади від ворога. вигукнули вони. Поляки побачили, як вони поскидали у воду свої пояси, наповнені золотими монетами, а потім поцілувалися і билися з вигуками. Не хочемо пощади від ворога. Билися доти, аж поки їх не повбивали. Залишився один із трьохсот. Він роздобув човен і, не маючи змоги врятуватися, був усе ж недосяжний для шабель та пік. Багато стрільців цілилось у нього. Та навіть уражений чотирнадцятьма кулями з мушкетів, він вимахував косою, силкуючись сягнути кожного, хто до нього наближався, аби взяти його живцем у полон. За наказом Яна Казимира, один жовнір ступив у воду, аби сповістити героєві, що король є свідком його подвигу і дарує йому життя. Хочу загинути, як справжній козак. вигукнув умираючий селянин. А той жовнір з жахом відступив од від нього. Нарешті до човна підступили два німецькі грейтери і проткнули воїна своїми піками.